Дивіться, у фактах, наслідки агресії Росії. За час проведення АТО загинуло понад 1000 українських вояків, 400 пропали безвісти. Вони щодня можуть стати мішенню. У фактах репортаж з передової найближчого нашого блокпосту під Донецьком. Новий історичний максимум падіння курсу гривні. Торги на Міжбанку закрились на позначці 16.25. Моє вітання з вами. Факти оперативно про головні події вівторка. Україна зможе повернути контроль над усім Донбасу років за 4-5, оскільки конфлікт має затяжний характер і швидко вирішити його не вдасться. Такі сумні прогнози зробив сьогодні радник голови СБУ Маркіян Лубківський. А поки Росія не припиняє допомагати терористам технікою та живою силою. На Керченській переправі з'явилася російська військова техніка, яку зафіксували місцеві веб-камери. А минулої доби на військовому аеродромі в Ростовській області приземлилося не менше 20 транспортних літаків з особовим складом та озброєнням. За минулу добу в зоні АТО 5 загиблих та 10 поранених українських армійців. За сьогоднішній день 4 отримали поранення. Протягом доби найактивнішими екстремісти були на Донецькому, Дебальцевському та Луганському напрямках. 4 рази атакували Донецьке литовище. Під минометний обстріл потрапили наші військові в районі Заможного. Внаслідок обстрілу 4 українських військових отримали поранення. Усіх поранених доправлено до шпиталів. Сили АТО у відповідь наносять вогневі ураження по вогневим точкам бойовиків, знищують живу силу та техніку противника. ОБСЄ спростувало обвинувачення у розкритті даних про дислокацію сил АТО. Сьогодні РНБО висловило серйозне занепокоєння тим, що окремі представники місії на Донбасі розголошують інформацію про дислокацію українських військових підрозділів. Речник Ради нацбезпеки Андрій Лисенко зазначив, що Україна розраховує на неупереджені дії спостерігачів і що вони не допускатимуть вчинки, які можуть підірвати довіру до її роботи в українському суспільстві. Спікер ОБСЄ Майкл Боцюрків пояснив, що місія звітує неупереджено з позиції нейтральності. Також, за його словами, місія не може приховувати ті чи інші дії. Нині в Україні працюють 200 її представників, 18 з них із Росії. Але ми всі тут працюємо як члени ОБСЄ. Я тут не працюю як канадець, вони не працюють як члени громадянина Російської Федерації. І всі, коли вони починають роботу з нами, то треба, щоб вони підписали так званий code of conduct. І це є дуже важливо. І один з причин є, що той code of conduct, воно каже, що ти не можеш передати інформацію. Росія готує новий вантаж смерті для України. Вже за тиждень на Донбас прибуде нова колона з невідомим вантажем. Після численних доказів ніхто вже не сумнівається. Москва надсилає на схід України не печиво та консерви, а зброю терористам. Це підтверджують у Міністерстві закордонних справ. Зокрема, речник МЗС Андрій Перебийній заявив, що російських гуманітарних конвоїв не існує. Це один зі способів забезпечення бойовиків. При цьому Росія, допомагаючи бойовикам, досягає і пропагандистських цілей, спрямовуючи їх публічно. І завдання в них одне – дестабілізувати ситуацію в Україні та продовжити воєнний конфлікт. На Умори біля Маріуполя близько 12-ї години дня пролунав потужний вибух. Він був такої сили, що в будинках Приморського і Жовтневого районів міста затремтіли шибки. Ніхто з прикордонників та бійців військового морського флоту України не постраждав. За попередніми даними, вибух в Азовському морі стався поблизу суховантажу «Находка», який плив під російським прапором. Про це заявили в екстрених службах регіону. Саме судно начебто не постраждало і продовжило рух. Начальник прес-служби Маріупольського морського загону Олександр Москвін заявив, що джерело вибуху в Азовському морі було під водою. Що саме вибухнуло, поки невідомо. Через агресію Росії за весь час конфлікту на Донбасі загинуло понад 1000 українських бійців і 400 вважаються зниклими безвісти. Такі трагічні висновки виголосив спікер РНБО Андрій Лисенко. Ледь не щодня в зоні АТО гинуть наші вояки, але поступатися ніхто не збирається. Кожен блокпост, наче фортеця. Володимир Михайлов побував на підступах до самого Донецька у населених пунктах Мар'їнка і Красногорівка. Це саме ці блокпости, де попри обстріли терористів та ультиматуми зброї ніхто не склав. Кілька днів тому на ось цей блокпост до українських силовиків прийшли бойовики з вимогою здатися. Наші армійці на пропозицію не пристали. Згодом сюди бойовики прийшли у повномасштабний наступ. Сюди під'їхали два БМП та мікроавтобус, наповнений людьми зі зброєю. Українські армійці атаку відбили.
Цей блокпост крайній у місті Мар'їнка. За кілька метрів звідси починається Донецьк. Перемир'я тут не наставало ані на мить. Українські солдати припускають, судячи з агресії бандитів, вони вживають наркотики. Сепаратисти кілька днів назад пішли в атаку. Ну, я так зрозумів, вони хотіли, я не знаю, але вони були, по всій видимості, не в зовсім адекватному стані, тому що перли практично в тупую, я не знаю, як сказати правильно. Чуть ли не во весь рост. И у них там были пару БМП, «Газель» с установленным крупнокалиберным пулеметом. Ну, ребята наши выстояли, удержали, отбили атаку. Під час цього зіткнення вдалося знищити майже 30 бойовиків. У нас лише кілька поранень. Бабуся Галина живе за кілька метрів від боїв. Каже, втомилася сидіти у підвалах і з нетерпінням чекає, коли настане мир. У нас стріляють дуже сильно і гради оттуда. От прямо отак гради летять. Вот. И оттуда летят, ну как, с той стороны, ну, короче, со всех сторон. Украинцы даже в ответ не стреляют им другой раз, просто держат то, що треба. А це Красногорівка. Від селища мало що залишилося. За кілька метрів звідси – терикони Донецької шахти Трудівська. Там бойовики встановлюють міномети і обстрілюють житлові будинки. Востаннє це було вчора. Орієнтировка була, тут знаходяться русські, ой, українські солдати. Ага. Русські почали вибивати якоби. Їх тут не було практично. І вибивали просто своїх же жителів. Всі говорять, що по Минстрі, у нас команди нету стріляти, ми просто ждемо. Втомилися чекати, коли дадуть наказ відбивати атаки бойовиків та звільнювати Донецьк і мирні жителі Красногорівки. Це всі хочуть. Все хотят, потому что понимают, что если продвинуться туда, здесь уже будет тишина, здесь будет мир, здесь будет покой. Одно интересное, бьют оттуда ДНР, а отсюда ответа никакого. И раптом військова розвідка радить журналістам миттєво залишати місто, адже зараз бойовики почнуть стрілянину. І так тут щодня. І мирні мешканці, і українські вояки будь-якої миті можуть стати живою мішенню для терористів. Володимир Михайлов, Максим Позивало, Сергій Чечет. Факти ICTV. Курс долара побив новий історичний максимум. Сьогодні торги на Міжбанку закрилися на позначці 16.25. І це попри вчорашні домовленості НБУ та найбільших банків тримати курс на рівні 16 гривень. Водночас експерти провели круглий стіл. Є думки, що обвал гривні спровокували заяви про можливе закриття деяких банків, звідки люди одразу почали забирати гроші. Підірвало банківську систему і те, що українці з початку року забрали з депозитів 125 мільярдів гривень. Колишній заступник голови НБУ Олександр Савченко вважає, аби стабілізувати національну валюту, потрібно скасувати усі адміністративні обмеження та не друкувати грошей. А Ярослав Жаліло виступає за жорстку політику НБУ в період війни і боротьбу зі спекулянтами. За хабар затримали виконувача обов'язків начальника головного управління «Укрзалізниці». Ім'я чиновника не називають. 7 листопада його взяли на гарячому під час утримання 100 тисяч гривень. Гроші затриманий вимагав за включення продукції одного з підприємств у план закупівлі на 2015 рік. Про це повідомляє Генпрокуратура. Суд обрав запобіжний захід утримання під вартою з визначенням застави у максимальному розмірі. За хабарництво посадовцю загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Нагадаю, менш ніж місяць тому під час обшуку в кабінетах керівництва «Укрзалізниці» було знайдено мільйон доларів готівкою і 7 мільйонів гривень. СБУ обіцяла гучні розслідування та арешти. Однак досі жодних результатів резонансного обшуку немає. Ну і Басманний суд Москви визнав законним проведення психіатричної експертизи над льотчицею Надією Савченко. Слухання проводили сьогодні у закритому режимі, хоча українка зверталась з проханням про відкритий процес. За словами захисту, розглядати скаргу тепер було абсурдно, адже медичне дослідження вже провели. До зали суду льотчиця з'явилася в футболці з тризубом і зі словами «Слава Україні». Нагадаю, це друга поява Савченко в суді з моменту її етапування з Воронежа до Москви у вересні цього року. Востаннє суд збирався минулої п'ятниці. Тоді служителі Феміди погодилися додати до справи додаткові свідчення, зокрема бійців Айдару, яких у матеріалах виписали як каральний батальйон. Втім, їхні свідчення – це хороше алібі для українки, яку безпідставно звинувачують у вбивстві російських журналістів. А чому ви захищаєте свої інтереси на нашій землі кров'ю наших людей? Захищайтеся на своїй території. Якби не було Росії в Криму, в нас не було б війни на Донбасі.
Сьогодні в Америці День ветеранів. Зранку у Вашингтоні офіційні заходи, ввечері грандіозний концерт. Для воїнів співатимуть найпопулярніші зірки. Наша ж історія про американських жінок-військових. У Другу світову війну молоді і завзяті вони служили на фронті. Працювали на заводах, складали військову техніку. Про сильних жінок – репортаж нашого спеціального кореспондента у Вашингтонському бюро «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Вони роблять зачіски, мов, у 20 і фарбують нігті у червоний. Цим леді по 107 років. І більшу частину життя вони віддали військовій кар'єрі. Аліс Діксон пішла на фронт Другої світової у 43-му, попри расові та гендерні стереотипи суспільства. Аби служити, брала на роботі у Пентагоні відгули. Я побачила, як у 41-му чоловіки почали записуватися в армію і запитала, чому жінки не можуть піти на війну. 3 роки я працювала на пошті у Франції. Нам треба було доставити 92 мільйони листів вручну. У нас було лише ім'я і номер батальйону, і завдання – знайти людину. Ми впорались. А підполковниця Лута Корні Макгрет – перша жінка, яка увійшла до зали слави артилерійського корпусу армії США. Фото ветеранок серед портретів сотень жінок-військових, героїнь виставки «За порухом серця». У всіх різні історії, але разом вони виграли принаймні одну битву за місце жінки в армії. У льотчиці Метчіс навіть ім'я чоловіче – Джоні, але це їй мало допомагало 25 років тому, коли вона прийшла до війська. Всі наради починалися із вітання. Доброго ранку, джентльмени. Я казала, вони виправлялись. О, так, доброго ранку, мем. Я ставилась до цього з гумором. Чоловіки усвідомлювали свою помилку і більше її не повторювали. Фотографуючи цих жінок, Тереза Х'юз хотіла зрозуміти свою матір, ветеранку Другої світової. Та рано пішла з життя і ніколи не говорила про службу. Цей проєкт показав мені, що жінки неймовірні, а особливо військові. Ще молодими вони приймають надскладні рішення. Вони патріотичні, вони вірять у те, що роблять. І вони не зупиняються ніколи. Це для мене якості суперзірки. Рок-зірка – це про Елеонор. Її портрету на виставці нема, бо не військова. Але внесок в історію зробила не менший. Вона – одна з дівчат легендарної бригади «Розі зе Ріветер», увічненої на цьому агітаційному плакаті. У часи Другої світової тендітні красуні змінили чоловіків на заводах і фактично без перепочинку збирали військову техніку. Я будую літаки із 42-го. Нині мені 95, і дякувати Богу, я досі працюю на заводі. Тоді, під час війни, ми не розуміли, наскільки важливу роботу виконуємо. Збагнули це вже через десятиліття. Кожен ранок Елеонор починає із кави, їздить за кермом і не втрачає оптимізму. Усмішка змінюється сльозами лише тоді, коли чує історію іншої сильної жінки, закоханої у небо, української льотчиці Надії Савченко. Надія, я молюся за тебе і вірю, що тобі допоможуть. Ти не зробила нічого протизаконного, за що тебе мали б ув'язнювати. Ми будемо за тебе молитись і, сподіваюсь, скоро почуємо, що тебе звільнили. Я люблю тебе, хоч і не знаю. Я захоплююсь твоєю мужністю. Нехай благословить тебе Господь. Із Вашингтонського бюро «Голосу Америки» спеціальний кореспондент Юлія Ярмоленко. Факти. ICTV. Доки українці допомагають фронту російським найманцям, війни не виграти. Студенти з Черкас відновили старенький волинець. Вони вчилися на ньому їздити, але переконані, що на передовій машина потрібніша. За 3 тижні підлаштували для перетягування мінометів і передали бійцям 72-ї бригади під Волноваху разом з буржуйкою, генератором та прицілом нічного бачення. Про те, яких саме автівок не вистачає в зоні АТО, студентам політехнічного технікуму розповів викладач. На сході воює його брат. Він потрібен чисто для здійснення переміщення з одного пункту в другий пункт. Це його основна задача. Такі речі необхідні, тому що місцевість дуже пересічена і іноді буває, що дуже велика габаритна техніка, не дуже зручно приїжджати в ті місця. Це той автомобіль, який був до цього, коли його тільки сюди привезли. Тобто стан, як ви бачите, не дуже. Він досить довго час стояв на вулиці, на відкритому повітрі, він був ржавий, гнилий. Цій машині 35 років, начебто купа заліза, але третєкурсники довели, що з такого матеріалу можна зробити корисну річ. Волинець отримав нове життя і поїде до хлопців 72-ї бригади в зону АТО. Машина мого прадіда,
як прадіда не стало, їздив на ній мій дід. Вона стояла дуже довго на дворі, вона гнила. Була як пропозиція технікума, ну, щоб забрати її сюди. Забрали. Почали робити як снігоочисну машину. Хлопці від рідних знають, що військовим багато чого не вистачає. Батьки декого з цих майстрів теж воюють на сході країни. Мабуть, це і стимулювало працювати швидше. За 3 тижні зварили кузов з металу, перебрали ходову, відновили гальма, пічку, замінили проводку. І вони найбільш болючіше, так би мовити, сприймають, бо це ще діти. Однак в них вже є почуття патріотизму. За яким завзяттям вони це робили? Повірте, в вільний час приходили хлопці, працювали, не жаліли ані часу, ані своїх сил. Поки хлопці майстрували, волонтери разом з викладачами технікуму збирали гроші. Дмитро Кирилов повернеться до побратимів на передову машинами. Ще з бензиновим генератором, пічкою-буржуйкою і прицілом нічного бачення. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Такими були головні події вівторка. Перші факти середи дивіться завтра о 7:45. На добраніч.